8 вечора в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні випуск. На кілометр назад у Петрівському на Донеччині почалося розведення сил. Як усе відбувається? Без вікон, без дверей. Центр адаптації військових у Кропивницькому перетворили на руїну. Хто розграбував заклад? Британський потоп. Північна Англія потерпає від сильних повеней. Як довго триватиме лихо? 30 років єдності. У Німеччині відзначають ювілей падіння Берлінської стіни. Що пам'ятають люди про ту подію? Третій етап розведення сил відбувся на Донбасі в околицях Богданівки і Петрівського. Нагадаю, українська сторона ще вчора планувала почати процес, та зробити цього не вдалося через неготовність бойовиків. Сьогодні ж опівдні відведення військ таки розпочалося. Як то було, бачив Ігор Левинок. Запуском білих сигнальних ракет обидві сторони підтверджують, що готові до початку розведення сил. Волк, я Гаврил, стежка 111, стежка 111, прийняв. За кілька хвилин починається практичний етап відведення техніки та особового складу на лінії розмежування. З українського боку мають відвести 42 військовослужбовців, 3 бойові броньовані машини та 48 одиниць стрілецької зброї. Сили ООС відходять на 1 кілометр і займають нові позиції. Дякувати Богу і природі, що дощу не було слякоті. І зима ще до нас не прийшла, тому все підготовлено було завчасно. Окопи, бліндажі, місця для відпочинку, місця для приготування і вживання, приймання їжі. За процесом відведення пильнують спостерігачі ОБСЄ. Розведення особового складу та озброєння відбуватиметься протягом 3 днів. Потім тут мають знешкодити мінно-вибухові загородження та демонтувати укріплення. Ділянка номер 3 дещо легша у цьому плані, адже вона не зачіпає населених пунктів. Богданівка, що знаходиться під контролем українських військ, перебуває поза межами ділянки. До речі, там проживає 7 цивільних осіб. Петрівське знаходиться під контролем протиокупаційних військ і також поза межами ділянки. На 29-ту добу українська сторона має повідомити про виконання усіх заходів. І вже наступного дня представники ОБСЄ зобов'язані це засвідчити. Процес розведення має відбуватися дзеркально з обох сторін. В разі, коли противник буде порушувати і взяти на себе зобов'язання, то ми в короткі терміни передбачаємо знову ж таки заняття тих позицій, звідки ми відійшли. Із Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Данило Оніпко, Іван Шеремет. Подробиці телеканал Інтер. Україна ризикує позбутися статусу учасника так званого титанового клубу. Групи промислових країн, продукцію яких використовують у літакобудуванні, космічній галузі та виготовленні озброєння. Причина у вартості електроенергії для підприємств. Через завищені ціни на струм компанії змушені скорочувати обсяги виробництва і звільняти персонал. Чи можливо уникнути занепаду галузі, з'ясовував Даніїл Снісар. Новий ринок електроенергії в Україні запустили ще влітку. Планувалося, що споживачі електрики зможуть вибирати постачальника за найвигіднішими цінами. Проте ні конкуренції, ні цивілізованих відносин гравці ринку не дочекалися. Проблема набрала обертів на початку осені, коли вартість електроструму для підприємств збільшилася майже на 30%. На межі зупинення опинилися десятки виробничих установ. Та силами працівників, які почали виходити на протести і втручанням депутатів, вдалося скоригувати правила роботи ринку. Ціни почали знижувати. За останні 3 місяці ціна електроенергії знизилася на 40 копійок приблизно, на 20 копійок з 1 вересня і ще на 20 копійок з 1 листопада. Воно, звичайно, додало конкурентоздатності і крупним підприємствам, і крупним енергозатратним підприємствам. Щоб конкуренція якась зберігалася, щоб не було знову якогось суттєвого зростання ціни, щоб ці коливання ціни електроенергії вони були в рамках якогось ринкового справедливого рівня. Та зниження ціни на електроенергію однаково не наблизило її до рівня, який би дозволив
дозволив бізнесові працювати в плюс. Кількість постачальників струму на українському ринку і досі обмежена. Залишаються нез'ясованими питання щодо монополій. Адже чималу кількість компаній на ринок просто не пускають. А великим промисловим підприємствам, таким як Запорізький титано-магнієвий комбінат, не дають можливості купувати найдешевшу електроенергію, яку виробляють вітчизняні атомні станції. Україна зараз має, на жаль, не зовсім конкурентні умови, тому що у нас титано, взагалі енерговитрати на виробництво титану на 60% більше, ніж в Росії, і на 50% більше, ніж в Китаї. Якщо порівнювати з ЄС, то взагалі по металам там цифри набагато нижчі. Тобто тут дуже важливо, щоб навіть та сировина там, або півфабрикат у вигляді титанової губки чи титану, вони були дуже дешеві, дуже конкурентоздатні на світовому ринку. Тому що у нас немає можливості збільшувати додану вартість власне в нашій країні. Проблеми підприємств жваво цього тижня обговорювали в Запоріжжі, куди із офіційним візитом приїхав прем'єр-міністр. До нього по допомогу звернулися промисловці. Так, керівництво титано-магнієвого комбінату вкотре нагадало про унікальність підприємства з виробництва титану і в той же час нерентабельність. Через зависоку вартість електроенергії завод зазнає збитків і накопичує борги. Ми в нашій продукції експортуємо українську електроенергію. 90% товара уходит на экспорт. Это титан губчатый, это титановые слитки, это титановый шлак. На сегодняшний момент, вот с 2018 года, мы работаем в убыток. Мы хотели бы, разрешить нам, как экспортно-ориентированному энергоемкому предприятию, потребителю, получить разрешение на подписание договоров с атомными генерациями. За останній місяць ціна на електроенергію, вона поступово падає, якщо я не помиляюсь. Падає. Я думаю, що у нас ринок, м'яко кажучи, не ідеальний, м'яко кажучи. Ми будемо намагатися опустити, зробити все для того, щоб на ринку була конкуренція, і для того, щоб ця конкуренція максимально опустила ціну на електроенергію на ринку. Це те, що ми реально можемо зробити. Запорізький промисловий гігант не зможе конкурувати на світовому ринку, а Україна піде з титанового клубу, якщо держава не втрутиться в ситуацію. До речі, 51% акцій комбінату, тобто його контрольний пакет, належить саме державі. Ми ведемо на протяжении многих лет моніторинг стоимости електроенергії для этих потребителей, для этих предприятий. Статистика, которую мы готовы предоставить, нам это делают государственные институты, Укрзовнешпромэкспертиза. Они показывают о том, что тарифы у нас по сравнению с аналогичными производствами на 30-50% выше. Мы не сможем с ними конкурировать. На сьогодні у світі є велика необхідність у високоякісній титановій продукції. Компанії планують запускати в космос туристичні шатли, для будівництва яких потрібен титан. Подібні плани й у Ілона Маска. Свої замовлення на метал збільшують компанії Boeing і Airbus. Зростає попит на використання титану у сфері озброєння. Запитання, чи готова держава дослухатися до галузевих гравців? Від цього залежить, чи залишиться Україна глобальним титановим учасником, чи таки втратить унікальний експортний ринок. Даніл Снісар, Сергій Бордюж. Подробиці телеканал «Інтер». Швидке запровадження ринку землі може призвести до невиправних помилок. Так вважає керівний партнер Європейського банку реконструкції та розвитку в країнах Східної Європи Маттео Патроне. За його словами, українська влада постійно наголошує на тому, що потрібно поспішати із впровадженням земельної реформи, а всі хиби можна виправити згодом. А ось у ЄБРР і Європейському інвестбанку закликають не квапитися та наголошують, що спершу треба вирішити питання з держземлями через приватизацію. Це допоможе уникнути захоплення чорноземів, наприклад, великими агрохолдингами. Кримінальна відповідальність для журналістів і санкції проти збиткових ЗМІ. Офіс президента своїм наказом ініціював зміни в медіазаконодавстві. Днями про обриси таких модифікацій говорили міністр культури Володимир Бородянський і голова профільного комітету Ради Олександр Ткаченко. Ішлося про потребу запровадити обмеження для ЗМІ, які не приносять прибутку. А журналістам запропонували фіксувати накази редакції при висвітленні новин. На підставі таких заяв кореспондент отримував би винагороду та захист, а власники і керівники медіа потрапляли б під санкції.
Ми вважаємо, що це надзвичайно тривожні ініціативи, які зараз вже освячує президент своїм указом, бо ми все ж таки чекаємо не кримінального погрожування і податкових перевірок для засобів масової інформації і журналістів, а ми все-таки чекали, що пріоритетом був би це боротьба з безкарністю, захист журналістів від атак і різноманітне економічне стимулювання українських засобів масової інформації. Влада має створювати умови, щоб не були збитковими ЗМІ, а не в бідній або найбідніші в Європі країни приходити і добивати ті медіа. Центр адаптації військових у Кропивницькому перетворився на руїну. Від будівлі залишилися самі стіни. Розібрали навіть частину даху. Де тепер проходити реабілітацію армійцям, дізнавалася Олена Бринзо. Без вікон і дверей зі зруйнованою покрівлею. Такий вигляд має центр адаптації військовослужбовців у Кропивницькому. Про те, що центр числиться як приміщення для реабілітації військових, дізналися волонтери. До їхніх рук потрапили відповідні документи, розповідає учасник АТО Андрій. Це колись гарне приміщення, яке мало сучасний ремонт. Зараз виглядає в такому стані. Тут зняти все, що можна було зняти, навіть криша. Вікна, двері, навіть плітка з полу збита, зруйноване все, ну, все, що можна було зруйнувати, зруйноване. Тому обурюють, тому що під час війни, під час такої необхідності в адаптації військовослужбовців і ветеранів, у нас відбуваються такі речі. Двоповерхову будівлю на 2000 квадратних метрів за призначенням не використовували жодного дня. Тут були офіси, магазини, навіть тренажерний зал. Тим часом кропивницькі волонтери вже кілька років поспіль марно шукають у місті приміщення, щоб на його базі організувати реабілітацію для бійців. Знаєте, тут статистику печальну про самогубство. Хлопці не можуть знайти себе, хлопці не можуть знайти роботу, хлопці не можуть просто знайти простір, де між собою поспілкуватись. От. І оскільки я ще й в Міністерстві ветеранів теж займаюся цим напрямком, то це нагальна потреба. 250 койко-місць нашого шпиталю, вони ніяк не можуть справитися з тою кількістю військовослужбовців, які потребують і реабілітації, і адаптації. Тут можна було б і спортивну залу, і масажний кабінет, і психолога, і всі інші. Будівля перебуває на балансі Міністерства оборони України. У різні роки нею розпоряджалися різні державні підприємства. Останнє – «Укрконверсбуд», що опікується будівництвом. Керівництво тут змінилося цього літа. Нові керманичі переконують, будівлю прийняли вже в занедбаному стані. У нашого підприємства жодного нема документи про оренду цього майна. У «Укрконверсбуда» нема Чубенко, ні з ким не укладав ні жодного договору оренди майна. А попередній? А попереднього він не передав документи щодо, ну, документальні, скажімо так, документи, які стосувалися оренди попередніми там орендарями. Хто, коли і як розграбував будівлю, наразі мають з'ясувати правоохоронці. Збитків, завданих державі, тут на мільйон гривень, кажуть у прокуратурі. Відомості про привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. За цей вид злочину санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. На даний час у справі проводиться весь необхідний комплекс слідчих дій. Досудове розслідування провадження здійснюють слідчі органів поліції. Звернулися учасники АТО і у військову прокуратуру. Сподіваються, що винуватців руйнування будівлі буде покарано, а центр для реабілітації військових відновлено. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Студенти-екоактивісти одного з київських вишів організували сортування сміття у гуртожитках. Самостійно встановили контейнери і домовилися про вивезення непотребу на переробні заводи. Проєкт діє понад рік. Про його результати знає Марія Кагал. Наталка почала сортувати сміття ще вдома і була приємно здивована, що в гуртожитку знайшла однодумців. Я вважаю, що варто починати з себе, адже якщо ми будемо покладати наші надії на когось іншого, то в цьому світі нічого не зміниться. І я вважаю, що це не важко почати щось робити елементарне, наприклад, сортувати папір і пластик – це те, що може робити кожен. Такі контейнери для сортування в кожному гуртожитку університету стоять уже рік. За тиждень тут накопичується ціла гора пластику і паперу. За 3 місяці студенти зібрали близько 240 кілограмів пластику, а за рік – майже тонну. Бокси для 2 видів сировини – це пластик ПЕТ-01 і папір.
До проекту долучилися приблизно 100 волонтерів. Щотижня вони виносять непотрібний склад, повторно сортуючи, а коли назбирається потрібна кількість, везуть на сміттєпереробні підприємства. Пластик на завод у Білу Церкву, папір у Житомир, а пластикові картки на спалювання у Київ. Та активісти наголошують, потрібно не просто сортувати сміття, а робити це правильно. Я думаю, що це зараз не секрет, що паперові стаканчики, в них є всередині плівка пластикова, і вони не... Це не частина паперу, скажімо так. От часто їх кидають. Також, так як ми студенти, у нас багато коробок з-під піци, і там є жирні плями. От вони теж не перероблюються, тому їх треба або відривати, або взагалі не кидати туди. Та й не всі пляшки можна вкидати до пластику, а лише зі спеціальною позначкою 0,1 ПЕТ. Порожнє треба спочатку помити, зняти етикетку, відкрутити кришку, яка йде в окремий контейнер, стиснути та покласти в бак. Папір для переробки має бути чистим, без скріпок і обкладинок. Адміністрація студмістечка каже, до новації долучаються вже з першого курсу. Відразу, коли встановили дані бокси, менш свідомо відносились студенти, а от вже майже рік, то більше року. І навіть більше того, перший курс студенти, вони більш свідоміші і більше ініціативою відносяться. Витрати зі здачі сировини студенти витрачають на мішки для сміття та інші необхідні матеріали. І на досягнутому не зупинятимуться. Планують проводити лекції та екозаходи. Марія Кагал, Галина Якушко, Денис Швед. Подробиці телеканал Інтер. Північна Англія йде під воду. За день там випала місячна норма дощу. Річки розлилися, будинки затопило, людей довелося терміново евакуювати. Одна людина загинула. Докладніше розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Автомобілі опинилися наче в озері, лише дахи стирчать з-під води. Страшенні зливи застали людей зненацька. Я намагався проїхати дорогою, та всі машини застрягли, тому я розвернувся і думав просуватися іншим шляхом. Але і там все було залито водою, тож мені довелося заночувати в авто. У полоні стихії опинилися близько сотні жителів Шеффілда. Люди прийшли в торговий центр на різдвяний ярмарок, а вибратися звідти не змогли. Дороги перетворилися на річки, жоден транспорт не міг проїхати. Містянам довелося ночувати просто на лавах магазинів і кафе. Це жахливо. Ми покинуті на призволяще. Не можемо потрапити додому, до дітей. Лише вранці вода трохи зійшла і людей порозвозили по домівках. Північна Англія зараз практично відрізана від світу. Дороги розмило, поїзди не ходять. Вони знали про це 2 дні наперед. Подивіться, все залило водою. Чому не привезли мішки з піском раніше? Усього за один день у регіоні випала місячна норма опадів. Річки виходять з берегів. Одразу в кількох містах сотням сімей довелося покинути домівки. Зливи спричинили сув у Менсфілді. Людям досі не дозволяють повертатися. У деяких будинках рівень води сягав людського зросту. Моя пральна машинка, духовка, плита – усе втрачено. Ніхто не попереджав про повені. Човни стали головним транспортом рятувальників, а місцеві жителі намагаються витягти із підтоплених будинків найцінніше. То цей весь бруд занесло з вулиці? Нічого собі. Прем'єр-міністр теж долучився до розчищення наслідків негоди. Узявся за швабру в одному з магазинів. Йому доводиться вислуховувати чимало нарікань від людей, адже це не перша повінь в регіоні. Утім, до неї теж виявилися не готові. Хочу наголосити, що на даний момент місцева влада та рятувальники дуже добре справляються з цим лихом. Постукаємо по дереву, але видається, що немає необхідності оголошувати надзвичайну ситуацію. Утім, ми готові допомагати в разі потреби. Поки що ніхто не береться підраховувати збитки від негоди. Та одне життя стихія вже забрала. Місцеву жінку знесло течією. Синоптики обіцяють, найгірше вже позаду. Дощі стають слабшими, а далі буде сухо та сонячно. Утім, попереджають про небезпеку для життя усіх, хто живе вздовж річки Дон, що у південному Йоркширі. Адже рівень води у ній досяг рекордно високої позначки – понад 6 метрів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині сьогодні відзначають День падіння Берлінського муру. Це стало початком об'єднання країни. У листопаді 89-го під тиском масових протестів влада НДР вирішила спростити правила виїзду громадян за кордон. Повідомити про це доручили партійному діячеві Гюнтеру Шабовському. Про прес-конференцію, яка змінила історію Німеччини. Тетяна Логунова.
На фасадах берлінських будинків цими днями показують документальні кадри. Хроніку часів, коли Німеччина була розділена на дві країни. Короткі фільми закінчуються прес-конференцією члена Політбюро Центрального комітету Соціалістичної єдиної партії Німеччини Гюнтера Шабовського, яка відбулася рівно 30 років тому. Кажуть, була вона доволі нудною, аж доки репортер із Італії не запитав політика, а що там, мовляв, із новими правилами виїзду громадян НДР за кордон. Ось є повідомлення, яке, як мені відомо, вже поширили, і у вас воно має бути. Усі охочі можуть запросити дозвіл на приватну поїздку за кордон без зазначення її мети і навіть за відсутності за кордоном родичів. Дозволи видаватимуть у найкоротші терміни. Журналісти уточнили, коли нові правила набудуть чинності. Коротка відповідь на це запитання увійшла в історію. Наскільки я знаю, зараз, тобто негайно, сказав Гюнтер Шабовський. Потім з'ясується, що Шабовський помилився. Документи з новими правилами незадовго до початку прес-конференції йому передав генсек партії Егон Кренц. Шабовський поквапом його проглянув і не помітив примітки. Правила чинні з 10 листопада. Я йому дав це рішення і сказав, можеш проінформувати журналістів. Шабовський мав оголосити, правила набувають чинності завтра. Це було б коректно, але він розгубився. Думаю, він не до кінця зрозумів, що сказав. Інакше не поїхав би того вечора спокійно додому. Доки Шабовський їхав додому, світові інформаційні агенції повідомили сенсаційну новину. Німецька Демократична Республіка відкрила кордони. Біля контрольно-пропускних пунктів почали збиратися люди. Східні німці хотіли на захід, західні виходили на зустріч, аби їх привітати. Прикордонники не знали, що робити, і врешті-решт відкрили кордон. Берлінський мур впав. Ці кадри облетіли увесь світ. Стіна, яка 28 років розділяла родичів і друзів, країну і народ, стала символом єднання. Більшість німців і досі можуть докладно згадати, що вони робили 9 листопада 89-го. Я жив на сході того вечора. Близько 11-ї ночі мені подзвонив друг і сказав, що кордони відкрили, і я відразу ввімкнув новини. Потім ледь дочекався наступного дня, узяв вихідний і поїхав до друзів у Гамбург. Я тоді служив у Бундесвері, і про падіння стіни почув у казармі. Довго не міг повірити. На сході у нас жили родичі, і ми кілька разів їх відвідували. Досі пам'ятаю, як нас довго перевіряли під час перетину кордону. Після падіння стіни всі ці труднощі вмить зникли. Одразу після падіння стіни почалися переговори про об'єднання Німеччини. Менше ніж через рік ФРН і НДР стали однією державою. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу Інтер. Одним із символів свободи в ті часи був легендарний гурт «Скорпіонс». Колектив виступав і під час повалення Берлінської стіни. Відтоді легенди року провели не один концерт у столиці України. Черговий виступ відбудеться вже наступного вівторка. «Скорпіонс» зіграють у Київському палаці спорту. У рамках світового туру «Crazy World Tour» музиканти планують об'їхати зі своїми виступами увесь світ. Богдан Вербицький продовжить. Продано більше як 100 мільйонів копій альбомів. Зіграно понад 5 тисяч концертів по всьому світові. Вони одними з перших підняли залізну завісу і виступили в Радянському Союзі. 1988 рік. Це кадри першого концерту «Скорпіонс» у тодішньому Ленінграді. Музиканти виступали в місцевому рок-клубі, а вже за рік грали в Москві, у Лужниках. Тоді від року і заходу фанатіли всі. І вже тоді було зрозуміло, епоха застою скінчилася. Почався новий етап. Часи змін. Ми об'їхали багато країн і дуже раді бути тут. Ми раді бачити великі зміни з часів Радянського Союзу. Саме так виникла наша пісня «Wind of Change», яку зараз знає весь світ. І тепер у фанатів гурту з'явилася змога ще раз почути легендарний «Wind of Change» та інші популярні хіти. «Скорпіонс» розпочали черговий світовий тур «Crazy World». Планують виступити і в Києві, у столичному палаці спорту. Прибудуть сюди з Гановера напередодні концерту особистим літаком. У планах музикантів – прогулянка Києвом і дегустація української кухні. А концерт відбудеться у вівторок. Організатори очікують аншлаг, адже вже зараз вільних місць залишилося небагато. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал Інтер.
У Нью-Йорку влаштували фестиваль Йокану. Це японські солодощі, щось на кшталт турецького рахат лукуму. Японські кондитери сподіваються, що їхній десерт припаде до смаку американцям і стане таким популярним, як і суші. Більше знає Катерина Кравець. Червоні боби, цукор та екстракт морської водорості, яка править за желатин. Такий нехитрий рецепт йокану – солодощів, якими в Японії ласують уже майже 700 років. Одна з найдавніших компаній, що його виготовляє – кондитерська Торая. Нинішній спадкоємець – Міцихару Курокава, кондитер у 18-му поколінні. Він вихваляється давніми кулінарними манускриптами, якими й досі послуговуються в його компанії. Та каже, що настав час, аби японський улюблений десерт уславився і за межами його країни. Для цього солодощі привезли в Нью-Йорк. Це місто задає тренди, і ми хочемо, щоб про наш йокан прознали всюди. Взяти, до прикладу, суші. Ще 20-30 років тому про них мало хто відав. Свою популярність у світі суші здобули після того, як у США з'явився рол Каліфорнія. Тому і зараз ми співпрацюємо з американськими кондитерськими і, власне, з цією метою влаштували фестиваль. Окрім Курокави, свою кулінарну майстерність демонструють півтора десятка японських кондитерських. А для місцевих майстрів це можливість зав'язати нові контакти та розширити власний асортимент. Так, можна дізнатися про японські смаки. До того ж, у нас тут чимало туристів із Японії або навіть серед місцевих, які походять із цієї країни, багато хто любить японські ласощі. То чому ж не поширити солодкість? Біл Йосес, який раніше працював шеф-кондитером у Білому домі, спеціально для участі в фестивалі йокану вигадав власний рецепт. Я би назвав це японсько-американським гібридом. Узяв за основу пасту з білих бобів і змішав її з каштановим пюре. Зробив цю страву у вигляді маленьких тортинок або льодяників. Спочатку обливаємо їх шоколадом, а потім обсипаємо хрустким насінням лебеди. Воно, крім хрусту, дає неповторний смак. Триватиме японське фестивальне частування в Нью-Йорку 2 дні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Від якого лиха потерпають в Австралії та хто і навіщо руйнує столицю Чилі? Про це та інше у нашому огляді. Щонайменше 3 людей загинули під час масштабних пожеж в Австралії. Вогонь охопив східну провінцію Новий Південний Вельс. Через найгіршу за останні роки засуху в лісах виникло понад 70 осередків загоряння. Пожежники констатують, утримати стихію складно через вітер. На місцях працюють понад 1300 надзвичайників. Допомагають їм волонтери. 7 місцевих жителів зникли безвісти. Понад 100 будинків зруйновано. У Демократичній Республіці Конго потерпають від повеней. Місцеві кажуть, такого не було останні 5 років. Через сильні дощі 3 тижні тому річка вийшла з берегів. Вода донині не спала, накрила понад 5 тисяч домівок. Їхні мешканці самотужки евакуювалися. Більше як половина постраждалих – діти. Людям не вистачає питної води та їжі. Одна сім'я загинула через обвал будинку. Влада країни досі не реагує на лихо належним чином. Поки що допомогу містянам надає лише міжнародна гуманітарна організація. У Німеччині розбився польський автобус, що прямував до Гамбурга. Машина з'їхала з траси та перекинулася. Пошкодила понад 100 метрів відбійника. Що саме спричинило аварію, ще невідомо. У салоні було 50 громадян Польщі. 13 з них травмовані. Рятувальники оглянули всіх на місці інциденту, декого шпиталізували. Хаос на вулицях столиці Чилі, Сантьяго. 3-й тиждень там тривають масові протести. Мітингарі ж бурляють у поліцейських пляшки із запальною сумішю. Силовики у відповідь застосовують водомети і сльозогінний газ. Через сутички центральні райони міста зруйновані. На дорогах розібрали бруківку, вулиці подекуди перекрили саморобними барикадами. Демонстранти також підпалили будівлю університету і пограбували церкву. Акції непокори почалися через підвищення ціни квитка на метро на $0,50. Це стало останньою краплею невдоволення економічною нерівністю в країні, здорожчанням освіти, медицини і комунальних послуг. Президент Себастьян Піньєра у відповідь зробив перестановки в уряді, підвищив середню зарплату до майже $500. Та люди вимагають реформ і відставки очільника країни. Іспанія готується до позачергових парламентських виборів. На дільницях тривають останні приготування. У Барселоні посилили заходи безпеки через протести прихильників незалежності регіону. Це вже 4-те волевиявлення в країні за останні 4 роки. Востаннє депутати не змогли сформувати коаліції. Нині, згідно з опитуваннями, жодна з партій знову не отримає більшості в парламенті. Очолюють рейтинг соціалісти. Далі йдуть їхні головні суперники – консерватори. На 3-му місці – праворадикальна партія
Вокс. Їх підтримка останнім часом зросла удвічі. Дехто із громадян каже, від тривалої політичної кризи втомилися. Тож цього разу політикам варто все-таки домовитися. Стежте за розвитком подій на нашому сайті подробності.ua. Завтра підсумки дня підбиватиме Наталія Бєлишева. А в мене поки що все. Гарного вам вечора і до зустрічі.